Ви дивитеся «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. Понад півсотні мільйонів гривень з держбюджету виділили на реформування освіти Рівненщини. Нічні заморозки до мінус 20 градусів прогнозують синоптики. Як рівняни рятуються від холодів? Першокласника Рівненської гімназії за номером 10 виконують розминку під час уроку української мови в класі, обладнаному за вимогами нової української школи. Середовище нуж, так як повинно бути, поділено у нас на осередки. Ось це у нас, наприклад, є ігровий осередок. Ще в нас цілий лего нам приходить. Лего застосовуємо для оцінювання своєї роботи, самооцінювання, оцінювання роботи друга. Ось по парті, сусіда. Діти мають навчитися писати слова, читати їх і правильно наголошувати. Ось тут осередок у нас образотворчий, мистецький. Він у нас міняється завжди і дуже часто, тому що ми дуже багато творчо працюємо. Ми перейшли через десяток? Так. Да. Кожен з ваших прикладів перейшов? Ні. Чому? А це урок математики у другому Б-класі, який також навчається за програмою НУШ. Їм потрібно багато наочності, багато якихось інтерактивних вправ. Вони хочуть рухатись, вони хочуть щось цікаве, щось таке незвичне, щоб постійно змінювалась їхня точка уваги. Цього б, ну там, можна було б хотіти трішки більше, щоб можна було де розвернутися, що там провести урок, наприклад, там, не знаю, на пуфах сісти. Вони ж це полюбляють. Директор гімназії Валентин Левчик розповідає, за 6 років від початку впровадження освітньої реформи у закладі обладнали 4 класи початкової освіти, кабінет інформатики та частково забезпечили технікою середню ланку. Кабінети, які були раніше і нині, зараз вони змінилися кардинально. Насамперед, це одномісні парти. Парти можна рухати. На даний час, ви бачите, стандартно стоять парти, але діти можуть, вони легесенькі, змінюються. Важливим є те, що можна і в колі працювати, і в групах працювати. Спочатку повномасштабного вторгнення гроші із держбюджету на реформу НУШ виділяли не в повному обсязі, пригадує Валентин Левчик. Та додає, через це не змогли закупити підручники для усіх учнів. Проблема є підручника в 5-6 класах, адже згідно того, що недостатнє фінансування і ось військовий стан призвело до того, що підручники були не надруковані. Також, зі слів Валентина Левчика, у закладі не вистачає технічної бази. Першочергово те, щоб заклад отримав більше ноутбуків для вчителів, тому що саме праця з ноутбуком дає можливість і дистанційно працювати, і під час уроків. Дійсно, є ноутбуки, згідно НУШ і взагалі реформи освіти, надійшли в заклади попередньо ноутбуки, але просто хотілося, щоб кожен вчитель мав можливість повністю працювати з інтернетом і можливість проводити повні межі уроки. Цьогоріч в рамках реформи НУШ з державного бюджету для Рівненщини виділили 55 мільйонів гривень, повідомив директор обласного департаменту освіти Петро Коржевський. Для придбання дидактичних матеріалів, для придбання мультимедійного обладнання, для навчання і підвищення кваліфікації педагогів, так, чекаємо порядку використання коштів і почнемо працювати з територіальними громадами в частині забезпечення закладів освіти усім необхідним обладнанням. Планують завершити реформу нової української школи до 2026 року, коли перші учні, які навчалися за новою програмою, стануть випускниками. І вперше закінчать 12 класів, каже посадовець. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Так сложилось життя, що приїхав трохи на роботу, а з роботи не вийшло. З сім'єю так не вийшло. 46-річний Дмитро Дребенцов бездомний. Каже, через зниження температури повітря на дворі прийшов погрітися в обласний центр з надання соцпослуг у Рівному, що на вулиці Жоліо-Кюрі, 21.
кормять вежливо, головне, що вежливо. Нету такого, що ти ніхто. Зі слів заступниці директора закладу Наталії Микити, за добу в центр приходить до 10 людей. Цієї ночі таких було 14. Кімнати заселені на 95 практично відсотків. Сьогодні холодно дуже, ми не виганяємо нікого, всіх приймаємо. У нас є санітарний день, ми даємо певні умови для обігріву, там один день всього, наші можуть там частіше собі, звичайно, це дозволить ті, що живуть в кімнаті. Також працівники закладу побудня годують гарячими обідами та пригощають чаєм людей, що опинилися у скруті. Роблять це на Майдані Незалежності. Взяли вже всі чай. М'ятий, да? Хороший чай, замечательні обіди. Так. Нам всім нравиться. Подобаються вам обіди? Дуже, дуже. А що найбільше подобається? Ну, я знаю, що дають, кашу я не люблю, кашу не люблю. От. А що дають, то все, он сьогодні вермішель. Ніна Павлова працює 3 роки кухарем у центрі з надання соцпослуг. Каже, що цьогоріч людей, яких вони харчують, побільшало. Цього року дуже багато, так багато, що ніколи стільки не було, як цього року. Навіть буває по 100 чоловік. Салати робимо різні, кожен день різне все. Ми в себе кормимо зранку людей і виїжджаємо до міста сюди на час дня. Синоптикиня обласного центру з метеорології Тетяна Пророк каже, що температура повітря до 11 січня сягатиме до 20 градусів морозу. Потім відбудеться потепління. Найближчу ніч морози посиляться, і ми очікуємо вже 15-20 градусів морозу вночі, в день 4-9 градусів морозу. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне. 8 людей загинуло від переохолодження на Рівненщині у період від 30 листопада торік до 8 січня цього року. Про це Суспільне повідомив заступник головного лікаря обласного центру екстреної меддопомоги Олег Ушкевич. За його словами, смерть людей пов'язана із гіпертимією, коли температура тіла опускається нижче 35 градусів, чи загальним переохолодженням. Про перші симптоми та заходи безпеки Олег Ушкевич розповів Суспільному. По-перше, млявість, сонливість, м'язеве тремтіння, яке спрямоване на вироблення додаткової енергії з метою підвищення температури тіла. Потрібно одягатись тепло і по погоді, особливо в таку морозну погоду, коли є вітер і висока вологість повітря. Одяг має бути теплим, сухим і з натуральних компонентів. Так само і взуття. Взуття не повинно бути тісне, не здавлювати пальчики, не порушувати кровообіг. Понад 180 шкільних команд від Рівненщини станом на 8 січня зареєструвалися для участі у проєкті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Про це сьогодні під час онлайн-брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Цей проєкт передбачає участь команд з баскетболу, волейболу, футзалу, черлідингу та спортивного орієнтування. Змагання відбуватимуться у 5 етапів, починаючи від місцевих шкіл і закінчуючи всеукраїнськими турнірами. Реєстрація учасників на офіційному сайті проєкту стартувала 22 грудня, а завершиться 1 лютого. За інформацією Олександра Коваля, нині на Рівненщині є 542 заклади загальної середньої освіти, і всі вони готові долучитися до змагань. Амбасадором проєкту в області виступає президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук. Мабуть, на дітей впало найбільше тягар, тому ми, дорослі, маємо їм допомогти, маємо їх соціалізувати, маємо їм дати всю можливість переключитися з цих негативних емоцій, а відчути себе в спорті. Моя така місія, що треба буде відвідувати заходи, ходити з дітками, спілкуватися, налаштовувати їх. І я думаю, це дасть позитивні емоції для розвитку дітей взагалі і спорту в цілому. Основною метою є залучення школярів до фізичного розвитку, формування психоемоційних контактів, формування національної свідомості через спорт та налагодження соціальних контактів.